Шановні колеги, перед тим, як ми почнемо свою роботу відповідно до сесії, я хотів би почати з хорошого, вручити подяки нашим ветеранам, які приймали участь у Закарпатті в змаганні незламних і вибороли не одну медаль для Київщини і для нашої Буславської громади. Так? Подякую, нагороджується Сумін Руслан, ветеран Буславської територіальної громади, за зайняті призові місця в адаптованих видах спорту серед ветеранів веслування, жим-гирі у відкритому Кубку міста Ужгороді та Закарпатської області ігри воїнів Карпат, присвячених річниці створенню СК «Гладіатор» серед військовослужбовців та ветеранів війни з адаптованих видів спорту. Ваш результат є прикладом справжньої мужності, відданості спорту, незалежності, витривалості та непереможного спортивного духу. Дякуємо за гідне представлення громади та особливий внесок у розвитку ветеранського спортивного руху. Я думаю, ми втрьох станемо. Так, ми втрьох станемо. Також нагороджується Воронков Ярослав. Ривок гирі у відкритому Кубку міста. Правильно? Також. Дякую. Також нагороджується Демченко Максим, веслування, ривок гирі, жим штанги. Максим у нас чемпіон, він всі золото забрав. Дякую. І сьогодні ще у Білій церкві чемпіонат України і наш Богуславський виступає Дамір. Бабенко. Чемпіонат України. З якого виду? Вільна боротьба? Вільна боротьба, йому 15 років, буде боротися з 17-річним. Ще вам сказав колега, де. Ну що ви перепитуєте? Ви хочете на камеру, щоб... Так, шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу, прошу реєструватися. Телефон включений. Реєструємося. А в Михайловича 39 Зараз ми середину. Щось він робить, не робить. Збой пішов. Давайте перереєструємося. Прошу реєструватися. Починаємо роботу чергової 94-ї сесії Буславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 20 депутатів із 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначав Лелека Юрій Михайлович. Привітаємо його, побажаємо миру, добра і здоров'я. 94-ту чергову сесію Буславської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Згинуть наші
Також прошу вшанувати пам'ять усіх, хто загинув в російсько-українській війні. Хвилиною мовчання. Дякую. На розгляд чергового засідання сесії виноситься 12 питань, 13 різне. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 94-ї чергової сесії Буславської міської ради 8 скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Прошу доповнити порядок денний наступними питаннями. Про дострокове припинення повноваження депутата Коломійця Віктора Васильовича. Ставлю на голосування свою пропозицію про доповнення порядку денного. Прошу підтримати. Ми будемо транслювати завжди в прямому ефірі сесії і вас направляти камеру на Аркадія Олексійовича. Треба посадити його тепер. Садити ми його не будемо, хай він на сесію ходить. У кого будуть якісь доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 94-ї чергової сесії Буславської міської ради 8 скликання з урахуванням пропозиції. Прошу підтримати. Аркадій Олексійович, тихенько. Я так розумів, що ви не голосували за те, щоб Віктор Васильович... Проголосували? Працюємо. Приступаємо до розгляду першого питання. Про надання матеріальної допомоги доповідає Терещенко Олександр Борисович. Розглянули 57 заяв, і плюс 2 заяви було щодо пожежі в місті Богославі. Це пов'язані саме з житлом. Не з приміщенням, а з житлом, щоб ми пішли на по максимуму. Значить, друге, 57 заяв нам вдалося задовольнити, щоб ви орієнтувалися. У нас там близько 10-20 заяв залишилося, які поступили з січня. Там тільки пробуємо січні закрити. Ситуація, мабуть, буде така сама, як в прошлому році. Десь там в липні, в червні ми десь, мабуть, таке зійдемо, тому що кількість заяв потім зменшується далі ближче до літа. І вийдемо, я просто вдячний колегам з бюджетної комісії, які утримали на попередньому рівні бюджет нашої комісії. І це дає змогу задовольняти, так що прошу підтримати. Дякую. Ставлю на голосування за основу в цілому. Прошу підтримати. Так, дякую. Наступне питання про надання грошової допомоги за програмою соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Ірина Валерійовна. Доповідає Ірина Валерійовна. Шановні присутні, 23 лютого було чергове засідання комісії. Розглянули 34 заяви, 33 з них задовольнили, по одній заяві відмова. Тому що там така ситуація, це на мобілізацію. У квітні 25-го року мама військовослужбовця звернулася на мобілізацію, ми її виплатили, і потім він підписує контракт в січні 26-го року і сам приходить. Ну а в нас по програмі або мобілізація, або
підписання контракту, тому йому відмовили. А так 33 заяви задовольнили. Ви все діяли в рамках чинного законодавства. Зрозуміло. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження рішення комісії Буславської міської ради з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Будь ласка. 12 лютого відбулося засідання комісії, на якому розглянули 2 заяви, які надійшли через застосунок дія від учасників бойових дій з тимчасово окупованої території. Все обробили через реєстр зруйнованого і знищеного майна, перевірили і прийняли позитивні рішення. Дякую. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про врегулювання земельних відносин доповідає Строкно Оксана Петрівна, будь ласка. Проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатну у власність Варадян Людмила для Проекти рішення 1.1, 1.4 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. проект рішення 2.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Довгановській Наталії Миколаївні. Проекти рішення 2.1, 2.7 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 3.1 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю СГП «Шутки». Проекти рішення 3.1, 3.2 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 4.1 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється по вулиці Фабрична, 18Д в межах міста Богослав. Комісія рекомендує. Проект рішення 4.1 за основу в цілому, прошу підтримати. Тут 4.1, 4.5 можна голосувати спільно. Комісія рекомендує. Проекти рішення 4.1, 4.5 спільним голосуванням за основу. Підожди, давайте вже по Селіч, окремо. На сесії. Проект рішення 4.2, 4.2 4.5 комісія рекомендує. Проекти рішення 4.2, 4.5 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 5 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Богославській міській раді для розміщення будівництва, експлуатації Комісія та рекомендує. обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної Проект енергії. рішення 5 за основу в цілому, прошу підтримати.
Поруч з тою ділянкою, що ми відвели, в нас стоять батареї по окружній. виходить. Так, і буде поруч ще одна ділянка менше, 25 соток теж для забезпечення енергетики. Проект рішення 6.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Кизимі Михайлу Сергійовичу Комісія для рекомендує. городництва. Проект рішення 6.1. Прошу підтримати. Комісія рекомендує за основу в цілому. Проект рішення 6.2 теж про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Тимошенко Тетяні Михайлівні в межах села Дибенці. Комісія проти. Площею 30 соток. Проект рішення 6.2 за основу в цілому. Комісія Зелені проти. насадження. Ти що ж поясниш чи ні? Зелені насадження. Які? На Ну, земельній городах. ділянці самозаліснена ділянка, яка виросли там зелені насадження, людина хоче під городництво. Ну, ми знаємо всі, що зелені насадження без дозволів не видаляються. Немає. Які там зелені насадження? Ну там самосій йде, як біля. Ну, чесно, не виїжджала, не можу сказати. А комісія організована? Ніхто не віджав. Комісія Карті просто видно, що голосувала. там самозаліснення. 3 проти, 1 утримався. Це, я так розумію, коло будинку. Може, я Там- ворами заросло якимось там племінами? Ні, це десь близько, недалеко, я так і зрозуміла, біля цього цегельного заводу, так? Я не думаю, що це. Якщо Тимошенко, це, напевно, дружина, Віктор, учасник бойових дій. Я думаю, що треба його підтримати. Зараз подивимося, де воно на всякий випадок. Ні, ну це нормальне питання. Якщо комісія з вами підтримує, колеги працювали ми згодні. На коли йде комісія проти яких міркувань, хоча б хай хоч озвучується. Ні, якщо говоримо про Тимошенко, Вибачте, Да, Миколаївич. кажіть. Згідно генерального плану, територія зелених насаджень загального користування. Кому цікаво? Якщо голова каже, моє 3 деревини там і стоїть, де пасіка в нього. Давайте перенесемо, комісія поїде подивиться, прийме рішення. Ми голосували за це чи не голосували? Ставлю на голосування. Я думаю, що можна підтримати, ви визначайтеся. Ну. Проект рішення 6.3 про надання дозволу Жовтилу Михайлу Сергійовичу. Комісія рекомендує. Проект рішення 6.3 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 7.1 про надання дозволу І 7-2. і 7.2 Столяренко Лідії Іванівни земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. Комісія проти. В зв'язку з тим, що людина на цій попередній сесії було наділо теж в оренду видано, є 2,6 2,6. гектара. Я, Вона не платить? та ні, вона ще не оформила. Я внесу трохи роз'яснення після комісії. Зустрічалася я з заявницею, бо хтось розказав, що проти. Виявляється, що ці дві ділянки входять в ті 2,6, що писали. Просто її поміряли одним куском, там щось 80 чи ні, 1,3 гектара. І вона вирішила, що треба брати додаткові ці. Виходить, що Так вже ми вона є надали. вже це, для чого ще раз голосувати? То так,
Нема сенсу голосувати за, бо буде тоді типу того, що надано вже на 6 гектарів. То що ми робимо? То ми просто ставимо на голосування, але просто не зрозуміло. Васильович, ми ставимо на голосування, але ми не голосуємо. Ну так, або проти. Ну, ми не надаємо, що не надасть дозвіл. Питання можна, тобто, виходить, якщо ми голосуємо зараз за, то сума математична. Да, буде тоді надано вже на 5 гектарів, розумієте? Їх немає тієї землі, Да, що воно да, перевищує. да. Неї попередній Так, так. дозвіл дозволяє Так. взяти ці ділянки, що ще раз написала заяву. Ну ніхто не пояснив, як це робити. Ставлю на голосування за основу в цілому, зрозуміло. Питання. У нас рішення перед очима, про що? Про надання дозволу. Про надання дозволу. Ні, так ми ж, якщо ми даємо, то нема цієї землі. Да. То це, як ви сказали, так воно є. Але ж ми проголосувати то повинні. Проект рішення 7.3, вибачаюся. Комісія рекомендує. Про надання дозволу на розроблення проекту. Проект рішення 7.3 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 7.4 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Ткаченко Вадиму Олександровичу орієнтовною площею 2,6 гектара. Проект рішення 7.4 за основу і в цілому. Віталій Миколаївич, заявляю про конфлікт інтересів і звертаюся до депутатів, що я зібрав весь пакет документів, які необхідні для відповідного виду цільового призначення землі. Зокрема, навіть довідку з Державного аграрного реєстру, що зареєстрований як сільськогосподарський виробник, і відповідно довідки з податкової про те, що я здійснюю продаж сільськогосподарської продукції, які я вношу в декларації. Яка у вас худоба? Закон говорить про те, що має заявник мати худобу, тобто вівці, кози, корови, овечки. Вадим Олександрович додав документи на пасіку. Передають одним, третім, п'ятим, сьомим. Ставимо на голосування за основу в цілому. Бджоли теж футбол. Так, ветеринарний паспорт наданий, то і про які ми далі... Так ми ж не питаємо, ви ж кажете, надав документи. То я питаю, я ж на комісії не був. Надали, молодці. Ставте на голосування. Ставлю на голосування. Ой, вибачте. Не проти, а не голосують. Ой, я не проти. Тобі Прошу проголосувати. Віталій Миколаївич, ви збили мене. Я не... Прошу проголосувати, скільки я... Буде 7 тоді. Переголосовувати потрібно? А? Ні, заявляв. протоколі буде, що він голосував. Різниці ніякої. Ще й проти голосував. Добрий чоловік напише у... То треба, щоб хтось... Він автоматично нажав, тому я пропоную ще раз переголосувати, щоб було. Пропозиція депутата Карпенка переголосувати. По проекту рішення 7.4. Я просто переголосую. Ну, тут же ще є А нас на що розводить? Він не доспав ще утро. До 5-8. Що знов проголосував? Давайте. Проект рішення 7.5 про надання дозволу. Всім комісія рекомендує. Проект рішення 7.5.7.7 спільним голосуванням за основу в цілому прошу підтримати.
рішення 9 про надання дозволу Бердило Прані Вікторівні на передачу земельної ділянки в суборенду. Проект рішення 9 за основу в цілому спільному за основу в цілому прошу підтримати. Прошу. Проект рішення 10 про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки Комісія рекомендує. призначення по фабричній 4А в межах А1 в межах міста Богуслав Саракуці Андрію Григоровичу. Проект рішення 10 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 11 про надання дозволу виконавчому комітету Богуславської міської ради на розроблення проекту землеустрою Комісія рекомендує. щодо відведення Богуславської міської ради земельної ділянки орієнтовною площею 2 гектари для садівництва. Проект рішення 11 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 12.1 про внесення змін до договору оренди землі від 11.12.23. Саме в зв'язку з заміна сторона орендаря Горомічук Інни Олегівни на Карпенка Аркадія Олексійовича в зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно, то що розташовано на цій земельній Комісія ділянці. рекомендує. У мене конфлікт інтересів, я не говорю. Та ви з усіма конфліктуєте. Проект рішення 12.1 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 12.2 про внесення змін до договору оренди Комісія землі рекомендує. Пушенкаренка 4. Проект рішення 12.2 за основу в цілому прошу підтримати. Юрій Михайлович. Черкас ми приїхали до того вже договору, да, і то я півчаса буду зайнятий, я за півчаса не завершив. Проект рішення 13 про затвердження технічної документації землеустрою щодо Комісія рекомендує. інвентаризації земельних ділянок комунальної власності в межах Проект рішення 13 за основу в цілому прошу підтримати. проект рішення 14 про надання дозволу виконавчому комітету Богуславської міської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на 4 ділянки. Комісія рекомендує. Для подальшої передачі в оренду. Проект рішення 14 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 15 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою Комісія щодо рекомендує. встановлення земельної ділянки по зміні конфігурації Кофіцянський старостинський округ. Проект рішення 15 за основу в цілому прошу підтримати. Ні, це не тут буде щось не купила, зараз поясню. Це що ми тут не голосуємо.
І проект рішення 17 про надання дозволу на проведення про затвердження схвалення звернення міського голови до Кабінету міністрів України щодо встановлення зміни меж Комісія рекомендує. Проект рішення 16 за основу в цілому прошу підтримати. Чи що? Ми вже це питання раз розглядали, повернулося. Коло гаражів. Там, де внести наші гаражі, ті, що стоять, бо вони випустять На очисних. на очисних. Вище, перед виїходом по Шупиках, там загальна площа біля 20 гектарів. Не так багато. Частинками там кусочок. По окружній дорозі, не по самій окружній, а відійшли метрів полосу відведення, щоб вона була в межах міста. Інші там. Якщо цікаво, можете зайти переглянути. Ставлю на голосування за основу в цілому прошу підтримати. Але це шлях нелегкий. Ми вже півроку, якщо не більше. Уже. Дякую за увагу. У мене все. Ще одне питання. У мене все. Вичитав. Не оголосили. А мене нема тут. Читай. Мабуть, я його вам і не Про надання дозволу на проведення проєктно-вишукувальних робіт по об'єкту будівництва, нове будівництво. Проєкт рішення у нас, який він йде? 17-й, так? Так, 17. За основу і в цілому прошу підтримати. Так, шановні депутати, вам надається... ви вже так... Ви довго балакаєте. Зараз побачимо, як ви сказали. Що убедительно. Да. Рішення пройшло. Спасибі. Так. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Буславської міської територіальної громади. Доповідає Павліченко Павло Іванович, будь ласка. Пропонується внести зміни до наступних програм. Перше, до програми «Громадський бюджет Буславської територіальної громади на 25-27 роки». Збільшити суми на проекти. 240 тисяч гривень для міста, 120 тисяч для села, 80 тисяч гривень для вулиці і 60 тисяч для багатоповерхових будинків. 2. До програми підтримки творчих і обдарованих дітей освітніх закладів Буславської територіальної громади на 24-26 роки. Внести зміни, оскільки змінився розпорядник коштів з відділу освіти на відділ культури. До програми відшкодування різниці між розміром економічно обґрунтованих тарифів та розміром тарифів, визначених до застосування на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на 26 рік. Збільшити фінансування, оскільки введені в дію економічно обґрунтовані тарифи з 1 лютого 2026 року. 4. До програми фінансової підтримки комунального підприємства Буславської міської ради Буславська центральна лікарня на 25-27 роки. Збільшити фінансування на модернізацію обладнання, а саме рентген, та проведення заходів з інклюзивності та доступності приміщень. І 5. Програма профілактика злочинності та сприяння діяльності правоохоронних органів Національної поліції на території Буславської територіальної громади на 24-27 роки. Збільшити фінансування на придбання відеореєстраторів. Все. Які запитання? Пропозиція спільно проголосувати програму. Ставлю на голосування пропозицію В'ячеслава Геннадійовича. Програми проголосувати спільно за основу і в цілому. Прошу підтримати. Наступне питання про спрямування вільного залишку коштів загального фонду бюджету Буславської міської територіальної громади, що утворився станом на 1.1.2026 року. Доповідає Сетішенко Валентина Миколаївна, будь ласка. Вам подано проект рішення про спрямування вільного залишку. Пропонується спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду Буславської громади в сумі 9 мільйонів 844
900 гривень. Дані кошти будуть направлені на оплату праці з нарахуванням та на оплату комунальних послуг для бюджетних установ. Це стосується освіти і культури. Запитання. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення від 23.12.25 року номер 506692-8 про бюджет Буславської міської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Сетішенко Валентина Миколаївна. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету загального фонду на 4 мільйона 904 тисячі 600 гривень. З них кошти за рахунок субвенцій з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 193 тисячі та за рахунок перевиконання дохідної частини на 4 мільйона 711 тисяч 600 гривень. Кошти від перевиконання направити на програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Буславської міської ради Буславська центральна лікарня 3 мільйона 141 тисяча 600 гривень. З них кошти на оплату праці та нарахування на заробітну плату 210 тисяч, на придбання дизельного палива для заправки генератора 360 тисяч, на продукти харчування 180 тисяч, на придбання медикаментів та медичних виробів 570 тисяч, на програмне забезпечення рентгенівського апарату 80 тисяч, на капітальний ремонт приміщень поліклініки з влаштуванням санузла для маломобільних груп населення 541 тисяча 600 гривень, на придбання системи оцифрування знімків рентгенівського апарату 1 мільйон 200 тисяч гривень. Також головному розпоряднику коштів відділу освіти Буславської громади міської ради збільшити видатки на розробку та виготовлення проєктно-кошторисної документації та роботи по коригуванню проєктно-кошторисної документації на суму 320 тисяч. Дані проекти описані у пропозиціях до рішення сесії. Також пропонується збільшити кошти школі мистецтв 100 тисяч на придбання інвертора та акумулятора. На програму розвитку фізичної культури і спорту Буславської міської територіальної громади 86 тисяч на виплату одноразової нагороди для талановитих спортсменів. Дитячо-юнацькій спортивній школі 45 тисяч на придбання ноутбука та принтера. Також пропонується ряд коштів для міжбюджетних трансфертів до державного та обласного бюджету. Так, на програму фінансової підтримки військових частин Збройних сил України 620 тисяч, це будуть кошти до державного бюджету, та 99 тисяч на придбання відеореєстратора для відділення поліції номер 2. Це будуть кошти до державного бюджету. На обласну цільову програму «Оборона та спротив Київської області» пропонується виділити кошти 300 тисяч до обласного бюджету. Також до даного проєкту рішення включені кошти за рахунок залишку коштів 9 мільйонів 844 тисячі 900 гривень. Це будуть кошти на оплату праці та енергоносіїв. Також у даному проєкті рішення пропонується внести зміни до вже запланованих видатків. Ці пропозиції, ці зміни описані детально в пропозиціях. Прошу затвердити. Всі зміни. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Пане Миколаївна, коли головний лікар появиться на сесії? Бо є запитання до нього. Давайте, якщо є запитання, він буває на комісії. Якщо треба запросити, ми його запросимо. Давайте на наступну сесію запросимо головного лікаря щодо використання коштів. Минулого року ми купляли йому чудовий апарат, називається... Ой, як же він там, блін? Апарат. УЗІ-апарат. Скільки він заробив минулого року? Хотілося б почути. Я думаю, що якщо ми його купляли, то він або в грудні отримали його. Ні, не може. Ну, УЗІ-апарат. Що робить УЗІ судин, УЗІ серця, це те ви маєте? 1 400 000, по-моєму, ми на нього потратили. Да. Це ми його, по-моєму, отримали у кінці грудня місяця. Минулого року. Ну так, перед новим роком. А що ж це так довго його То купляли? як довго? Чому? Ви подивіться, коли ми проголосували, коли був тендер. На початку року ж кошти виділяли. Та ні. Ні. Ну подивіться, це ж підняти можна, воно по комісії подивитися. Це простіше. Прийняли рішення, внесли бюджет. Потім пройшла процедура закупівлі. Ну, звісно.
потім пройшли інстанцію юридичну. Ну, все ж воно є. Так, потім йшла оплата. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Буславської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету. Підготовлено 4 рішення про передачу міжбюджетного трансферту до державного бюджету. Це 3 військові частини і поліція номер 2, відділення поліції номер 2. Це 4 окремих рішення. Є пропозиція проголосувати їх спільно. Ставлю на голосування за основу і в цілому з пропозицією Вячеслава Геннадійовича голосувати спільно. Прошу підтримати. А я думаю, я ще пиляю. Ну я не прилічаю. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету. Окреме рішення про передачу міжбюджетного трансферту. Це буде трансфер до обласного бюджету на обласну програму «Оборона та спротив Київської області». Сума 300 тисяч. Ставлю на голосування за основу, цьому прошу підтримати. Наступне питання про затвердження звіту про використання бюджету Богуславської міської ради чи Богуславської міської громади за 2025 рік. Доповідає Сетішенко. Доходи загального фонду бюджету за 2025 рік з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 329 мільйонів 789 тисяч 226 гривень, що становить 100,7% до уточного плану на рік. За звітний період видатків по загальному фонду здійснено на 309 мільйонів 277 тисяч 538 гривень, що становить 96,2% до уточного плану на рік. На фінансування установ соціально-культурної сфери та соціального захисту населення у 2025 році направлено 253 мільйони 843 тисячі 422 гривні, з них на захищені статті профінансовано 246 мільйонів 527 тисяч 655 гривень, що становить 97,1%. По спеціальному фонду річний план доходів бюджету з врахуванням міжбюджетних трансфертів на 2025 рік виконано на 283,1% до затвердженого розпису на рік та або 169,6% до кошторисних призначень з урахуванням змін на рік. Видатки спеціального фонду бюджету профінансовано 53 мільйони 435 тисяч 680 гривень, що становить 115,5% до затвердженого розпису з урахуванням змін або 92,9% до кошторисних призначень на рік з урахуванням змін. Кредиторської заборгованості по захищених статтях по загальному спеціальному фонду за 2025 рік немає, відсутні. Запитання? Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Буславської міської ради Київської області номер 28 КМ від 1.08.2025 року. Доповідає Кулікова Ольга Євгенівна. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до пункту 9.2 договору. Там, згідно цього пункту, було передбачено, що орендар самостійно укладає договори на оплату комунальних послуг із постачальниками комунальних послуг. Оскільки це одна кімната по вулиці Шевченка, 40, і укласти окремий договір на постачання електроенергії, теплопостачання або водопостачання дуже утруднює орендаря. І тому вони запропонували, і балансоутримувач погодився, щоб у цей пункт внести зміни, написавши, що орендар буде відшкодовувати вартість комунальних послуг за окремим договором про відшкодування комунальних послуг, який буде виставляти йому
балансоутримувач цієї будівлі. У мене є тут таке запитання. От дивіться, ми поздавали в оренду приміщення центральної районної лікарні, міської лікарні, правильно? Да. От питання просто зводиться, чи заключені в кожного орендаря договори надання відповідно комунальних послуг? От в мене виникає ще запитання таке. Так треба ж почитати у договорі, що написано, чи вони платять із зарахуванням... Ми, наприклад, за 1000 здали в оренду кабінет, наприклад, я говорю, 1000 гривень. У цю 1000 гривень входяться комунальні послуги чи не входять? Окремо вода, тепло і електроенергія. Окремо. Комунальні послуги виставляється? Це оплачуються окремо. окремо. І не за 1000 гривень, а є методика. Я маю тут приклад навіть, що за 1000. Окремо. А скажіть, будь ласка, бо в цій ситуації з теплом зрозуміло, з газом і таке інше, і з електроенергією, там питання лімітів не стане попереку. Тому що, знаєте, якщо ця норма знята, я давненько не цікавився, я буду говорити тихо. Головний бухгалтер балансоутримувача сказали, що вони погоджуються і будуть виставляти. Просто з тим була проблема. Тобто в відділі культури готують штрафні на 55 тисяч гривень за перевищення ліміту в зв'язку з тим, що орендарів перебрали. Ви тоді голосно говорили. Колись це було. А зараз тихенько вже говорите. Воно використовується як офісне приміщення, вони там рідко бувають. Я просто вас, я спитав, Да, ви я сказали, розумію. достатньо. Аж розвитання. Кожен рік ліміти встановлюють. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження форми договору оренди нерухомого майна, іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Буславської міської територіальної громади. Ольга Євгенівна. 17 грудня 2025 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, якою було затверджено типову форму договору оренди державного майна. Ми розробили на основі цього договору свій договір оренди комунального майна, і тепер треба цим рішенням затвердити його. І тепер вже на підставі цього форми договору ми будемо в оренду передавати комунальне майно. Без доставки. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Без доставки. Наступне питання про дострокове припинення повноваження депутата Коломійця Віктора Васильовича. Доповідає Шпак Владислав Геннадійович. До виконавчого комітету Буславської міської ради надійшла заява депутата Буславської міської ради Коломійця Віктора Васильовича, який зазначено про складання своїх повноважень, і це питання, цю заяву розглянути на найближчому засіданні сесії. Відповідно, підготовлений проект рішення, в якому це все передбачається. А в мене таке запитання, чому цей проект рішення не виноситься на комісію, ні на одну причину? От питання просто зводиться до міського голови. Чому Це питання не до міського голови, а до голови регламентної комісії. Задайте. Напишіть йому заяву. Ні, подождіть, голова регламентної комісії, наприклад, не знає, що відбувається на території міської ради, які заяви надходять і листи. От питання, чому черговий раз не винесли на Хто голосування? скликає постійну комісію для її розгляду? Є заступник голови комісії, Так наприклад. запитайте заступника голови комісії. Хто у вас заступник комісії? Хорошо. Ви член комісії, хто у вас заступник комісії? Там відбувалися зміни, я ж не слідкую за змінами. Питання просто зводиться черговий раз проект рішення без комісії. Що ви хочете? Депутат звернувся. Що ми будемо розказувати? Що ви написали? Нам що? Давайте будемо зараз придумати. Ні, питання просто є процедура. Є то процедура. Так ви ж, слава Богу, що за півроку на сесію хоч прийшли. Ви ж на комісію взагалі не ходите. Ви коли останній раз комісію збирали, скажіть, будь ласка. То чого ж я буду збирати? Я що, член комісії? Не якщо є Ставлю на голосування питання, за основу в цілому, прошу підтримати. А? ми говоримо. Я його один раз бачив. До Бога. Дякую. На цьому 94. Да, почекайте. Шановні колеги, Віталій Миколайович, я від мистецької родини, від батьків, від учнів хочу вам подякувати за те, що ви підтримали всі наші побажання
По-перше, щодо оплати праці, підвищення педагогічним працівникам мистецькій освіті, а також на закупівлю інвектора і акумулятора. Для нас це дуже важливо. Це мене не повідомляв. Чи вас на комісії не було? Я хочу подякувати, шановні, і хочу зазначити, що на сьогоднішній день не у всіх громадах, до речі, підтримана мистецька освіта щодо оплати праці. Тобто величезне дякую вам, колеги. Дякуємо. На цьому 94-та сесія Буславської міської ради 8-го скликання оголошується закритою. Закінчиться на минулу. Дякую за роботу.